Значить, дивіться, там, де зараз є російські солдати, окупанти та їх найманці з ЛДНР, там завжди є небезпека. Вже є багато відео і фактів, коли розстрілювали мирних українців, які підіймають руки, які не становлять жодної небезпеки для російських окупантів. Тому ми не можемо гарантувати навіть через гуманітарні коридори безпеку для наших громадян. Все це є майбутніми доказами в суді, не тільки Божому, а й людському суді над Путіним та його фашистами. Але на сьогодні ми повинні використовувати будь-яку можливість домовлятися з російськими окупантами про те, щоб з тимчасово окупованих територій виїжджали ті люди, які вимушені тижнями сидіти у підвалах без води, без їжі, без ліків. Тому всі ці перемовини, це є правильно, і оголошувати маршрути коридорів, це також правильно, щоб хтось міг почути про те, які є можливості для виходу. Там, де немає можливості доносити це через мобільний зв'язок, через інтернет, там повинні використовуватися автівки, які будуть через голосні громкоговорителі давати таку інформацію. Антон Юрійович, насправді на кого ми можемо розраховувати? Звичайно, на наші правоохоронні органи, на тих, хто працює в цих небезпечних місцях. Але хто може дати Україні загалом гарантію? Червоний Хрест, Європейський Союз, інші міжнародні організації? Якщо, як ви сказали, ну ми це бачимо, абсолютно немає жодних гарантій того, що не розстріляють цей зелений коридор, як би воно не було. Значить, найкраща гарантія безпеки – це звільнення території України нашими Збройними силами, Національною гвардією і нашими силами оборони від ворога. От тоді, тільки тоді це буде безпека. І ще раз повторю, там, де є зараз нога окупанта, там завжди є небезпека. Її не можна гарантувати з покидьками, які стріляють в цивільних осіб, яким командири давали вказівку вбивати будь-кого, кого не бачать. Дивіться, от найкритичніший зараз у нас цей коридор, це з міста Маріуполь до міста Запоріжжя і в іншу сторону. Ми знаємо, що там на кілька діб застрягають автівки ці на блокпосту російському поблизу Бердянська. І люди, ну, розуміємо, яка ситуація жахлива в Маріуполі. Більше 2000 людей вже загинуло, там 80% інфраструктури міста зруйновано. Але ж ви розумієте, ми тут з вами, а хто там, то у цих людей страх. Страх за своє життя. І я впевнений, я не знаю, але мені здається, що я впевнений в тому, що люди бояться просто так виїжджати на свій там якийсь страх і ризик з цього міста. От ви, це зараз питання до вас не як до радника міністра внутрішніх справ, а просто як для людини. Ви б могли б взяти на себе ось таку сміливість і порадити людям все-таки не вагатися і виїжджати? І це саме про Маріуполь, я кажу. Значить, єдиний раз, коли дозволили виїхати з Маріуполя, це було вчора, і виїхало декілька десятків тисяч людей. Але ви знаєте, що на шляху гуманітарного конвою були вистріли з граду, були поранені 6 осіб, в тому числі дитина. Я не можу брати на себе таку відповідальність, рекомендувати виїжджати чи залишатися. Я можу лише сказати про те, що кожен повинен вирішити для себе сам. Ще раз, третє повторюю, ніде, де є нога окупанта, не є безпечно. Вчора ці покидьки скинули бомбу вагою в тонну на будівлю драматичного театру. Вони знали, що там жінки, діти, старики. Вони знали і бачили своїх безпілотників, літаків, що є величезні букви по 4 метри розміром, де було написано поруч «Діти» з обох боків. І вони це зробили. Тому запитувати мене, як зробити безпечніше, ну я вам відповідаю, ніде немає зараз безпеки. Тільки коли ми разом з нашими союзниками проженемо всю цю сволоту з нашої території, тоді Україна буде знову безпечна. Вирішувати кожен повинен для себе сам. Чи ризикувати і їхати, чи намагатися надіятися вижити, знаходячись десь під землею. Але я хочу сказати, що те, що зараз робиться в Маріуполі, це війде підручник історії. І це буде на рівні злочинів нацистів під час Другої світової війни. Я думаю, що там загинуло вже далеко не 2000 осіб, а більше. Там 10 днів наші українці знаходяться без їжі, без чистої питної води,
без ліків. Лікарні були переповнені для пораненим. Вчора агентство Associated Press опублікувало відео. Покажіть його у вас. Там, де в лікарні переповнено, у лікарів вже немає ні бінтів, ні будь-яких засобів, яким можна допомогти, крім свого розуму, слів та їх золотих рук. Де показують тіло грудничка, який вмер під бомбуваннями. Покажіть це світу. І світ це бачить. І побачить ще і ще цих злочинів. Зараз в Маріуполі йдуть запеклі бої вже в самому місті, поближче центру міста. І можу сказати, що кожен наш воїн в Маріуполі – це є герой.